Кевіна Гарта усе ж покликали провести церемонію Оскара попри звинувачення у гомофобії. Коміка вже затвердили на цю роль, однак після скандалу, що спалахнув навколо нього, Гарт від пропозиції відмовився. На початку грудня Кевін повідомив, що стане ведучим майбутньої церемонії, додав, що для нього це можливість усього життя. Але пізніше у соцмережах спалахнув скандал через гомофобні жарти, які він опублікував у Твіттері ще близько 10 років тому. Саме через це гуморист і відмовився від пропозиції. Однак днями під час інтерв'ю американська телеведуча Елен Дедженерес закликала Гарта провести церемонію попри критику у соцмережах. Вона також запустила флешмоб у Твіттер під назвою «Оскару потрібен Гарт». До слова, Елен Дедженерес, яка є відкритою лесбійкою, переконана, що Гарт не є гомофобом.